Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Мене звати Юстина Лавкович, і я рада, що проведу з вами наступну годину. Більшість із нас уже знає про канадське турне хору Видубицького монастиря. І сьогодні розмова із диригентом хору Володимиром Вінєрем про величезні заслуги цього церковного хору у відродженню духовості в Україні. Після короткої перерви в час Великодня сьогодні до нас повертається доктор Марко Роберт Стех. І в сегменті «Очима культури» говоритиме про народницьку ідеологію кінця 19 століття і її ставлення до культури. А серед країн Європи на конкурсі Євробачення 10 до 14 травня в Німеччині Україну представатиме молода та талановита співачка Міка Ньютон. Її справжнє ім'я – Оксана Грицай, україночка, уродженка міста Бурштин, що в Івано-Франківській області, заспіває нам пісню «Angel». When you look into my eyes, world becomes a better place. And you know it deep inside, love is taking all the space. Baby, I love you and you. We are bursting glass so high, we are falling down. Dream of you, my dream is so fearless. We are people of the planet, we live human lives. We are angels, we're in danger, we are crystal white, crystal white. When you look into my eyes, sun is touching mountain top. Dream, I feel my dream.